пенсіонер, пан Михайло, 50 років за кермом. Каже, що за півстоліття капітальний ремонт дороги Мукачево-Рогатин не проводився жодного разу. Я їжджу із 69-го року. Колись ремонтували цю дорогу? Знаєте як? Як ви в хаті, там виколопалася штукатурка, ви забілили. Ну, отак от це ремонтувалося постійно. Чоловік дивується, куди йдуть сплачені ним гроші у вигляді акцизу за пальне. Мене цікавлять той налог на бензин, який я плачу кожен день. А жінка в мене хвора, я її мушу сюди в лікарню возити, ранком, вечором забирати, ви розумієте, до лікаря. І я чув таке, що на кожного літра бензина 6 гривень знімається на дорогу. І куди ті гроші діваються, взагалі поняття не маємо. Те саме питання цікавить і водія пана Миколу, якому постійно доводиться їздити автошляхом Мукачево-Рогатин. Сьогодні, додає він, дорога просто вбиває авто на ходу. Його кожен рік треба перебирати, цю машину, тому що вона не витримує. То колеса, то резина, то диски. Диски вже всі диски 4 рівняв. То що дорога ужасна. Не співають механіки міняти запчасті. Это не дорога. Лучше по гашу, чем эта трасса. И вот недавно такая авария была здесь за яму. Ударили в яму и кинули его туда на бетоне. То, что не ядро, це не дорога, це направление. 25 років без капітального ремонту, з величезним трафіком та в катастрофічному стані. Люди кажуть, що раніше, аби проїхати 1,5 кілометри відстань, необхідно було менше 5 хвилин. Сьогодні на цю ж відстань витрачається вдвічі більше часу. Ми їздимо до Рахова щодня. Це 1,5 години мінімум. Дивіться, наприклад, раніше я їхав до Львова за 5 годин, 4,5, а зараз за 7. У зв'язку зі зміною проїзду важковагового транспорту до Румунії та Угорщини, говорять водії, на трасу навантаження зросло ще більше. Багатотонні фури, вагу яких ніхто не контролює, просто покалічили автошлях. Зараз на залізниці звинтили ціни, а всі товари перекидуються фурами. А йде екіпірована фура, важить около 40 тонн. На справжню небезпеку перетворилися мостові переправи в селищах Тересова та Буштино. Вони потребують капітального ремонту. Коли вже будуть братися ремонтувати, хоча б щось в ці ямки легенько, хоча б там шутру, ото вже неможливо їздити. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до голови автодору Славоміра Новака терміново вирішити питання додаткового виділення коштів для ремонту Мукачево-Рогатин. 500 мільйонів гривень та додатково 50 мільйонів для латання ям, що дозволить принаймні зменшити соціальну напругу в регіоні та приступити до ремонту дороги. У зверненні народні депутати вказують, що дорога капітально не ремонтувалася понад 25 років. У зв'язку з її завантаженістю, збільшення трафіка та хронічного недофінансування її стан катастрофічний. Аби її відремонтувати протягом кількох років, щороку потрібно щонайменше 500 мільйонів гривень.